В ефірі прес-центр телеканалу «Відкрите». З вами Анна Грабанчук. Наразі говоримо про відпустки під час війни та додаткові гарантії. На що має право військовий? Сьогодні в наших гостях Данило Смага, фахівець системи безоплатної правової допомоги у Дніпрі. Пане Данило, я вас вітаю. Доброго ну, що, дня. Ну, по-перше, чи мають взагалі військові мають право на відпустки? Так, в нас є закон про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей, де сказано, що військовослужбовці в залежності від вислуги мають право на щорічні основні відпустки, так само, як і всі наймані працівники в нас в Україні. Мінімальний розмір основної відпустки для військовослужбовця, якщо в нього вислуга становить до 10 років, це 30 календарних днів. Якщо в нього вислуга становить від 10 до 15 років, то це вже 35 календарних днів. І якщо вислуга від 15 до 20 років, це 40 календарних днів. І якщо вислуга у військовослужбовця становить понад 20 років, то це основна відпустка становить його 45 календарних днів. Це не стосується осіб, які проходять строкову військову службу, оскільки особи, які проходять строкову військову службу за призовом, вони мають право на відпустку 10 днів, в цей строк не враховується дорога додому, якщо вона не перевищує 2 днів в один кінець. Тобто, якщо особа добирається додому і в неї починається відпустка, то в строк добирання її додому ця відпустка не враховується. Також є види інших відпусток для осіб військовослужбовців. Це основна відпустка, про яку ми з вами сказали. Додаткова відпустка, яка надається військовослужбовцям за виконання обов'язків військової служби, яка пов'язана з підвищенням нервово-емоційним та інтелектуальним навантаженням. Відпустка за сімейними обставинами, відпустка у зв'язку із хворобою. Відпустка жінкам у зв'язку з вагітностями та пологами, соціальна відпустка відповідно до закону України про відпустку і відпустки для навчання та творчі відпустки, які також надаються військовослужбовцям. Стосовно відпусток щодо навчання та творчих, тут слід би звернути увагу, що надаються вони особам, які навчаються в вечірніх школах, закладах вищої освіти, другої, третіх рівнів акредитації, на заочній формі навчання. Такі відпустки, як правило, надаються від 20 до 40 днів. Що стосується творчих відпусток, то вони надаються від 2 до 4 місяців та надаються для того, щоб написати дипломну роботу, курсову, будь-яку творчу, там, наприклад, кандидатську. І роботодавець в такому случаї, військова частина, має право, зобов'язана надавати таку відпустку для реалізування своїх творчих здібностей. Також не виключенням є і навчання, про що вже я також сказав. Також можуть надаватися відпустки за сімейними обставинами та з інших поважних причин, за погодженнями з керівництвом, але не більше на 15 днів. Це також дуже тісно перекликається з відпустками безбережної заробітної плати щодо осіб, які просто працюють на підприємстві. Це такі самі відпустки, не більше 15 днів на рік. Безбережної заробітної плати, але за погодження з керівництвом, особа має право взяти відпустку безбережної заробітної плати. Також ви казали про соціальну відпустку. Можете, будь ласка, пояснити? Соціальна відпустка, вона пов'язана також із вагітністю та пологами, з догляду за дитиною. Якщо дитина потребує додаткового догляду, то на строк зазначений саме в документах про цей догляд, але не більше, ніж до 6-річного віку. Оце соціальна відпустка. Вона може бути надаватися, як правило, вона надається жінкам, це сказано. Однак має право брати такі відпустки, це чітко передбачено в законі, так само і чоловік, наприклад, якщо це догляд за дитиною до досягнення 3-річного віку. Зрозуміло. Власне, це все дуже так нормально звучить, але ми розуміємо, що наразі війна, і тут все це не працює. Тож, які гарантії та правила, власне, яке законодавство про відпустки, які надаються військовим під час воєнного стану в країні? Під час воєнного стану все занадто звужується в плані надання особам, військовослужбовцям відпусток. Так, вони можуть отримати відпустку, але не більше як на 10 календарних діб, які пов'язані, ця відпустка повинна бути пов'язана із сімейними обставинами. І вона надається не більше як на 10 календарних днів.
Що таке сімейні обставини? Що вони в себе можуть взагалі включати? Це укладення шлюбу, тривалістю до 10 календарних днів, тяжкого стану здоров'я або смерті рідних, по крові або по шлюбу, дружини, чоловіка, батька, матері, відчима, мачухи тощо. Також інших рідних, тривалості до 3 календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду до місця проживання, відпустки та назад. Пожежі або іншого стихійного лиха, яке спіткало сім'ю військовослужбовця або осіб, зазначених у пункті 2, тобто рідних та близьких, без урахування часу, необхідного для проїзду до місця проведення відпустки та назад. В інших випадках присутність військовослужбовця необхідна. І також слід зазначити, що незважаючи на те, що із таких сімейних обставин надається відпустка на 10 днів, на відпустку у зв'язку з вагітністю, пологами, догляду за дитиною, у зв'язку із хворобою, яка потребує додаткового лікування, наприклад, внаслідок поранення, їх також на військовий стан ніхто не відміняв. Тому особи ці відпустки можуть отримати. Тобто на період воєнного стану військовослужбовець може отримати наступні відпустки. Це у зв'язку з сімейними обставинами 10 днів, у зв'язку із вагітністю та пологами на строк вагітності та догляду за дитиною, і у зв'язку із пораненням, але не більше, ніж на 4 місяці. Ці всі відпустки, вони не обмежуються. А якщо, наприклад, особа, ну, саме військовий, була у відпустці на період, коли почався воєнний стан в Україні? Ну, в Україні? Якщо особа перебувала в основній відпустці, то її на період оголошення воєнного стану можуть відкликати з цієї відпустки. Тобто вона може бути відкликана і повернена до частини. Як правило, це виноситься наказ, з цим наказом особу ознайомлюють, і вона повертається до військової частини. Усі ці відпустки, які в неї залишок залишається, він буде, може бути використаний особою після вже воєнного стану. Тому на період воєнного стану повне право командування військової частини відкликати особу з її основної відпустки. Скажіть, будь ласка, якщо людина не реагує на, так би мовити, відкликання з відпустки? Це дуже таке, звичайно, складне питання. Ну, застосовується до особи стягнення, які передбачені її контрактом. Це може бути догани, там, позбавлення якихось виплат, винагород тощо. Тобто це все може бути передбачено контрактом, що повинно, як притягується до відповідальності особи, яка не виконує умови закону та порушує законодавство про військовослужбовців. Скажіть, будь ласка, ці норми діють власне для військових Збройні Сили України, так? Ну, так. Зокрема, там Нацгвардії і так далі. Щодо ТРО, там інші закони діють, або ж це їх не стосується? Ну, якщо в нас вже є закон про стримування відсічі, і там сказано, що всі територіальні підрозділи територіальної оборони підчиняються командуванню Збройних сил України, тому на них розповсюджуються такі самі права і гарантії, як передбачено цим же законом. Там в цьому законі є відсильні норми, які зазначають, що дійсно особи користуються цими самими правами, як і звичайні військовослужбовці. Скажіть, будь ласка, чи може людина розраховувати на якусь компенсацію, якщо, ну, наприклад, там він служить у нас воєнний стан там декілька років, то потім чи буде якась компенсація після завершення воєнного стану? У разі завершення воєнного стану, якщо в особи залишаються невикористані відпустки, і він був мобілізований на період воєнного стану, а потім вийшов наказ про демобілізацію або про закінчення воєнного стану, то особа отримує грошову компенсацію за усі невикористані відпустки. Тобто це за основну відпустку він отримує компенсацію, за додаткову, якщо він мав на неї право. До речі, учасники бойових дій мають право на додаткову відпустку, яка становить 15 календарних днів. Але вони мають право на неї у мирний час, не у воєнний. Знову ж таки, вона не надається у такий час. Однак вони на неї мають право, учасники бойових дій, за що ми неодноразово судилися з військовими частинами і вигравали такі справи досить успішні, оскільки військова частина не до кінця визнає, що учасники бойових дій мають право саме на додаткову відпустку у 15 днів. Тому ми висуджували грошову компенсацію за цю невикористану відпустку, яку особа не могла взяти.
Чи не секрет, яка це може бути грошова компенсація? Ну, це все обраховується відповідно до постанови Кабінету міністрів, виходячи з грошового забезпечення, тому назвати таку суму точно я не можу. Однак, якщо особи до нас звертаються і потім ми виграємо судові справи, то компенсація там доволі таки непогана, оскільки навіть близько 10 тисяч гривень. Це все виходить, цей обрахунок виходить із грошового забезпечення особи, яка отримувала його на момент проходження служби. Тому суми бувають різні. Ну, якщо особи звертаються, значить є потреба, значить це такі кошти, які підлягають стягненню, якими не можна знехтувати. Тому особи звертаються. Така судова практика з'явилася після оголошення воєнного стану або ж до? Оці справи, які ви вигравали, скажіть, будь ласка, детальніше про них. Стосовно додаткової відпустки учасникам бойових дій, то ця практика сформувалася вже давно, тому що є задвоювання в законі, закон про відпустки, закон про захист військовослужбовців, і там дуже по-різному сказано. Наприклад, військові частини не завжди розуміють, що оця додаткова відпустка, вона надається відповідно до Кодексу законів про працю і до законів України про відпустки, чим військові частини зазвичай нехтують, оскільки вони думають, що вони керуються лише профільним законом. Однак безлічі практики Верховного суду, місцевих судів, де сказано, що в цьому випадку особа має за загальним законодавством право на оцю додаткову відпустку, яка вона відповідно не бере під час служби, а потім на неї має право на компенсацію. Чи можуть наразі військові отримати так, власне, безоплатного адвоката або ж послуги безоплатної правової допомоги у Дніпрі? Так, в принципі, можуть, в Україні. Можуть, як правило, такі послуги надаються звичайними працівниками, оскільки такі судочинства – це адміністративне провадження, яке здійснюється без виклику сторін, і представництво як таке не потрібно. Ми з особою просто подаємо позовну заяву, отримуємо потім рішення, і потім військова частина це рішення виконує. Тому так, особи можуть звертатися, в першу чергу треба звернутися за консультацією до наших центрів та бюро, а потім вже за суттю вашого питання вирішувати його. Як гадаєте, наскільки це питання буде актуальним найближчі півроку, рік? Думаю, що буде актуальним, оскільки воно і в мирний час було актуальним. Людям багато грошових забезпечень не виплачували стосовно відпусток, стосовно неотриманого речового майна, стосовно інших всяких виплат військовослужбовцям, індексації тощо. Це ми з цим дуже часто стикаємося, тому у зв'язку з тим, що в країні не завжди вистачає коштів на такі витрати, і вони намагаються трошки нівелювати, трошки тлумачити іншу норму по-іншому, однак все одно суди стають на користь учасників бойових дій, військовослужбовців, і такі справи мають позитивне рішення. Як військовослужбовцю можна наразі звернутися до Центру безоплатної правової допомоги? Він може прийти, документи треба. Він може просто прийти спочатку до нас на консультацію або зателефонувати за номером телефону, наприклад, 068-946-5126 або 098-044-2995 або єдина гаряча лінія контакт-центр 0800-213-103. За цими гарячими лініями, за цими телефонами він може зателефонувати, отримати праву допомогу первинну, може до нас прийти із документами до будь-якого відділу або бюро. Нагадаю, що Дніпровський місцевий центр знаходиться за адресою вулиця Староказацька, будинок 56. Звернутися зі своїм питанням, надати документи, потім працівник вирішить, у який спосіб вирішувати це питання – в судовому або в позасудовому. Зачастіше бувають такі випадки, що коли особа звільняється з військової служби, вона не рапортує про отримання саме оцих додаткових коштів за додаткову відпустку, яка стане 15 днів. І ми ще додатково звертаємося з особою на військову частину листом для того, щоб вони надали відповідь, чому вона не була виплачена. Потім після цього, коли ми отримаємо відповідь, але зачасту ми її не отримуємо, ми вже оскаржуємо їх дії або бездіяльність в адміністративному суді, де суд, як правило, присуджує ці кошти.
Пане Данило, я дякую, що до нас сьогодні завітали. І нагадую, що наш гостях сьогодні був фахівець системи безоплатної правової допомоги у Дніпрі Данило Смага. Говорили про відпустки під час війни, власне, які вони бувають, і на що має право військовий в цілому, так, весь час, і під час дії воєнного стану в країні. Телеканал «Відкритий», Анна Гробенчук, дякую, що були з нами.